Учасники виїзного засідання правління Пенсійного фонду України 3 листопада ознайомились із роботою управлінь фонду у Тернопільській, Івано-Франківській та Львівській областях. У Лановецькому об'єднаному управлінні, що на Тернопільщині, фахівці фонду переймали досвід з організації прийому та обслуговування громадян. Ми намагаємося максимально покращувати якість обслуговування громадян, максимально зменшувати час прийому і максимально правильно застосовувати законодавство. Саме в цьому є наша мета. Ми були в об'єднаному управлінні в Збаражі. Ми побачили, як організована робота, ми побачили, яким чином функціонують зали обслуговування громадян в районі. В цілому приємні дуже враження. Я сподіваюся, що і керівникам головних управлінь, я підкреслюю, що тут вся Україна зібралася, теж сподобалося, і вони будуть застосовувати досвід, який накопичений тут у своїй подальшій роботі. Одним із пріоритетів роботи Галицького об'єднаного управління фонду Івано-Франківщини є контроль за цільовим використанням коштів Пенсійного фонду, упередження незаконного призначення та виплати пенсій. Керівник управління Пенсійного фонду в Миколаївському районі Львівського регіону акцентувала увагу присутніх на формах роботи щодо призначення пенсій на пільгових умовах.